Цієї ночі у Луцьку трапилася смертельна аварія. Як повідомляють в обласному управлінні поліції, близько першої години ночі на вулиці Гнідавській водій ВАЗу в'їхав в електроопору. У поліції припускають, що водій не впорався з керуванням, не врахував дорожнього слизького покриття та з'їхав у кювет, після чого зіткнувся з електроопорою. На місце негайно прибули медики та слідчо-оперативна група поліції. Встановлено, що водій не був пристебнутий паском безпеки та отримав серйозні ушкодження. Від отриманих травм він помер по дорозі у лікарню. Поліція внесла відомості до ЄРДР.